Ну що, починаємо? Ха-ха! Резиночку ми в руки взяли і гарно так поприсідали. Хто частенько присідає, той сіднички круглі має. А ще пружні і міцні, соковиті і круті. І ти теж не відставай, присідати починай. Зі мною поруч тут ставай і давай, давай, давай. І не думай, що палає. Результат тебе чекає. Юху!